Міжнародний валютний фонд сьогодні розгляне виділення Україні чергового траншу у розмілі мільярд доларів. Принаймні, пункт про це міститься у порядку денному ради директорів, опублікованому на сайті фонду. Нагадаю, у березні МВФ переніс розгляд питання через транспортну блокаду Донбасу і вимагав надати макроекономічні прогнози у зв'язку з цим. У Києві тоді запевнили, на стан української економіки торгова блокада суттєво не вплине.